Вітаю! В ефірі новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Вночі війська Російської Федерації обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. На Дніпропетровщині зареєстрували два випадки сказу серед тварин. Команда з Дніпра посіла перше місце на всеукраїнському турнірі з бразильського джиу-джитсу. А зараз про ці та інші події більш докладно. Вночі війська Російської Федерації обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Під ударом опинилася Червоногригорівська територіальна громада. Ворожі війська випустили по ній за два десятки снарядів. Люди не ушкоджені. Про це повідомив представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Цієї ночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. На Дніпропетровщині продовжується набір добровольців до гвардії наступу. Підрозділи «Лють», «Рубіж», «Карадаг», «Буревій» формують на базі Нацполіції, Держприкордонслужби та Нацгвардії. Як проходить набір у Дніпрі, дізнавалися журналісти Суспільного. Студент факультету психології Микита Павлов прийшов дізнатися про умови вступу до гвардії наступу. Я подивився через TikTok, потім вже не знайшов по Ютубу. Я з початку повномасштабної війни, з 8 марта, состояв в варті Дніпра, у нас таке формування було. Там ми обучались тактичній медицині, стрілковий бій і так далі, там стріляли з автоматів, а потім вже це якось відійшло. Тобто я бачу, що зараз є гарна змога. Сергій Кудрявцев вже має бойовий досвід, говорить, отримав поранення, але бажає і надалі захищати Україну у складі підрозділу «Лють». Робили операцію, скажімо так, і підлатали це саме, і чувствую, що можу далі продовжувати воєнну службу. Можу тримати оружие, зброю. Поранення, на мою думку, середнє, но як говориться, тіло ціле, руки, ноги ціле, я можу продовжувати дальнішу службу. Представник поліції Максим Барсук здійснює набір до підрозділу. Як правило, це добровольці, які бажають нести службу в підрозділах Національної поліції. Але є й такі громадяни, які ще думають, куди піти. Є приклади, що підходять до нас, узнали у нас умови проходження, підійшли до Національної гвардії, до працівників Національної гвардії, в них узнали умови. І так думають, вибирають. На Дніпропетровщині пункти запису до гвардії наступу працюють в 9 ЦНАПах. У Дніпрі їх 2. Про роботу добровольцям розповідають представники Національної гвардії, поліції та прикордонної служби. Після оформлення заяви кандидати отримують направлення на медкомісію. Про початок набору до гвардії наступу оголосили 2 лютого. Нові штурмові бригади мають проходити навчання за стандартами НАТО. Та за словами заступника начальника Нацполіції в області Володимира Богоніса, також отримують зброю натівського зразка. Олена Ростовцева, Артем Морозов, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро. Центр надання адміністративних послуг у Кам'янському починає працювати без вихідних, аби всі охочі мали можливість записатися до нових штурмових бригад у рамках кампанії «Гвардія наступу». Про це сказано на сайті міської ради Кам'янського. За повідомленням, з кінця січня у Кам'янському ЦНАПі присутні представники Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, які консультують та записують добровольців штурмові бригади за обраним напрямком. Охочі можуть отримати фахову консультацію та подати заявку на вступ до штурмових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби щодня у ЦНАПі Кам'янського на проспекті Василя Стуса 10-12 з 8 до 17 години. У боях на Донеччині загинуло 2 бійців з Дніпропетровської області. 4 лютого в бою за Бахмут на Донеччині загинув житель села Мар'янське Зеленодольської громади Криворізького району. Артур Абагян, повідомили в громаді. Йому було 32 роки. 1 лютого під час участі в бойових діях поблизу міста Лиман від зупинки серця помер боєць з Кривого Рогу Сергій Білаш. Про це повідомили в комбінаті «Арселор Мітал Кривий Ріг», де він працював до війни. Вічна слава героям!
У Дніпрі продовжують встановлювати колонки на створених свердловинах на випадок блекауту. За повідомленням Дніпровської міської ради, на правому березі встановили бочки з технічною водою, а на лівому зробили свердловини та облаштують там колонки. Нині закінчують таке обладнання на території міської лікарні. Ця свердловина підвищить автономність лікарні, і вона не залежатиме від централізованого водопостачання, коли може не бути води під час блекауту, говорить виконувачка обов'язків медичного директора міської лікарні Тетяна Кривенко. Свердловина підвищить нашу автономність нашого закладу. Ми маємо генератор, тож ми енергонезалежні, а так ми будемо незалежні від центрального водопостачання. Та це допоможе нам безперервно продовжувати надавати невідкладну медичну допомогу цілодобово, 7 днів на тиждень. У нас запас води технічної є, у нас створено запас питної води, надані резервуари для води. Але ж лікарня досить потужна і дуже має велику потребу у воді. Тому що якщо у нас буде автономне водопостачання, це облегшить нашу мету досягнення надавання невідкладної допомоги цілодобово. На сьогодні вже виготовлена і змонтована 31 колонка із 51 запланованої. Решту планують закінчити орієнтовно впродовж 3 тижнів. Біля кожної колонки виконується благоустрій, укладається тротуарна плитка, зазначив заступник міського голови Михайло Лисенко. У нас різна глибина скважин. Десь це 20 метрів, десь це 50 метрів. Вартість виготовлення 51 колонки з роботами під ключ складає 7 мільйонів 190 тисяч гривень. Під ключ складає 7 мільйонів 199 тисяч гривень. На Дніпропетровщині у період з 27 січня по 2 лютого зареєстрували 2 випадки сказу серед тварин. Про це сказано на сайті обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. За повідомленням, сказ підтверджено у лисиці на території мисливських угідь Верхньодніпровської громади та у безпритульного кота в селищі Софіївка Криворізького району. В зоні епідемічного ризику перебували 11 людей. В осередках виявлення сказу провели медичні, протиепідемічні, ветеринарні та інші заходи. Ситуація залишається на контролі. Про спорт. Спортсмени з Дніпра стали переможцями всеукраїнського турніру з бразильського джиу-джитсу. Про це повідомили в прес-службі міської ради Дніпра. Дніпровські спортсмени вибороли 11 золотих, 7 срібних та 7 бронзових медалей. У загальнокомандному заліку дніпровська команда посіла 1-е місце в розділі «No-G». Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії для вас працювала Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре.